У Кременчуці багато років поспіль за успіхи в навчанні та громадську активність кращі студенти вищих навчальних закладів отримують фінансову підтримку з бюджету міста. Сьогодні відбулась традиційна зустріч міського голови Віталія Малецького зі стипендіатами Кременчуцької міської ради. Сьогодні у нас зустріч щодо вручення вам стипендій за ваші успіхи в навчанні, за ваші успіхи в громадській роботі, в спорті, в мистецтві, в культурі. І це заслужені ваші перші офіційно зароблені гроші. Вчимося заради знань, заради своєї конкурентноздатності далі на ринку праці, тому що якщо ви будете щось знати, щось вміти, то вам будуть платити гідну заробітну плату. Міський голова Віталій Малецький вручив сертифікати на отримання стипендій 34 кременчуцьким студентам, із яких 13 кращих студентів вузів з вересня по січень включно отримуватимуть стипендії Кременчуцької міської ради у розмірі 2000 гривень за визначені успіхи у навчанні та науковій роботі. Ще 13 отримають таку саму суму за активну участь у громадському житті навчального закладу та міста. 4 стипендії у розмірі 1300 гривень призначені студентам професійно-технічних навчальних закладів за визначені успіхи у навчанні та науковій роботі. І 4 – за активну участь у громадському житті навчального закладу та міста. Сьогодні нагороджують учнів наших навчальних закладів міста Кременчука за їх успіхи у навчанні, за те, що вони робили для своїх факультетів, якісь наукові роботи, тези, таке подібне. Я мала 2 перших місця, одну на міжнародній науковій роботі, одну серед ніби Кременчука. Я отримую стипендію за активне студентське життя. Я організовую всілякі заходи, приймаю участь в них і також різні такі, знаєте, типу як волонтерство, все таке. Це як стимулює студентів більше допомагати, більше активно вести життя. Анна Литвин, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.